Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі читати круто буктів. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про таку книгу, яка називається «Чарлі і шоколадна фабрика». Я її прочитав дуже давно, але не зняв на неї огляд. І тому знімаю зараз. Ось така дуже крута книга. Ще крім цього, в мене є книги Рольда Дала, це «Фантастичний містер Лис», це «Чарлі і великий скляний ліфт», це продовження «Чарлі і шоколадна фабрика», «Відьми» і «ВДВ». Ось така. Тут розповідається про те, як жив в дуже бідній сім'ї хлопчик. І ось одного разу він знайшов долар, за який він купив за 10 центів шоколадний батончик і виграв золотий білет, який давав можливість вирушити на шоколадну фабрику Віллі Вонки. Тому що там проводився розіграш на 5 золотих білетів. І ось там різні пригоди відбуваються на цій шоколадній фабриці. Як діти не слухаються і потрапляють в різні пригоди. Той упав в фонтан шоколаду, в річку шоколаду, той зменшився і так далі. Ось така дуже цікава книжка. Раджу вам її прочитати, тому що вона дуже цікава і повчальна. І взагалі я люблю Рольда Дала, тому що це дитячий класик. Він дуже крутий. Я не прочитав тільки його ще «Чарлі і великий скляний ліфт». І крім цих книг я ще прочитав «Матильду». «Матильду» теж дуже крута книга, на яку я ще дивився екранізацію фільму. Теж дуже крутий. Про дівчинку, яка була дуже розумна, а її батьки були дуже тупі. Дуже цікава книга. Раджу вам її обов'язково прочитати. Вона дуже цікава. Повчає, що треба бути чесним і не тільки думати про себе, а й про інших. Ось така книга. І в кінці хеппі-енд. Читайте, дізнавайтесь. Раджу вам цю книгу. Взагалі раджу вам читати книги, тому що так ви прокачуєте собі мізки. Ну а всім па-па-па-па!